Не їхав, а летів. На машину одразу звернули увагу очевидці, бо аж надто підозрілими для них видались маневри водія. А за мить автомобіль злетів з дороги та врізався у стовп. Далі ще цікавіше. Кермувальнику допомогли вибратись із машини, а він, хитаючись, спробував втекти. Але не вийшло. Поспіли правоохоронці і навіть одягли на чоловіка кайданки. Подробиці далі. І знову безвідповідальний водій, ймовірно, п'яний, сів за кермо. На цей раз чоловік не просто катався по нічному Києву, а ще й потрапив у ДТП. Близько опівночі на вулиці сім'ї Соснінних автомобіль Toyota на досить високій швидкості, як кажуть очевидці, рухався у бік проспекту Леся Курбаса. А манера керування, знову ж таки зазначають очевидці, була дуже підозрілою. Врешті-решт, фінал такого заїзду доволі прикрий, але відверто передбачуваний. Під час руху водій, ймовірно, наїхав на асфальтовий наплив, котрий на проїжджій частині. Його автівку розвернуло, він врізався прямісінько в електроопору. Після удару керманич Toyota з машини не виходив, тож вибратись йому допомогли очевидці. Вони надали першу допомогу. У чоловіка була розбита голова, а ще незначні забої. Що ж до машини? Вона розбита добряче. Як ми бачимо, удар прийшовся на праву передню частину автомобіля. Повністю зім'яте крило, вивернуте колесо та розтрощене лобове скло. Згодом на місце приїхали поліцейські і карета швидкої допомоги. Медики оглянули травми чоловіка та запропонували йому поїхати до лікарні для більш ретельного обстеження. Але від госпіталізації чоловік відмовився. Поліцейські у свою чергу одразу звернули увагу на стан водія. На місці оформляється ДТП та то, що водій керував в стані колінного сп'яніння по статті 130 частині першій. Він проходив тест на драгер? Відмовився в присутності двох свідків, все відносно чинного законодавства. Але ознаки сп'яніння є? Звичайно, так. Керманич Toyota впевнено намагався переконати, що він тверезий, мов скло, і нічого забороненого не пив. Хоча характерний різкий запах алкоголю та відверті похитування вказували геть протилежне. Чоловік явно хильнув зайвого, були впевнені і свідки, і поліція. Також з'ясувалося, що після аварії чоловік намагався втекти з місця ДТП. Відтак поліцейським довелося одягти на чоловіка кайданки і зачинити у своїй машині. Наша репортерка теж хотіла поспілкуватися з водієм, але спроба вийшла не надто вдалою. Слухайте, ви в кайданках. Чому у вас поліцейські наділи на вас кайданки? Та не зайде тобі так видніше. Як вас звати? Що ж ти ясно, нічого. Скажете, як вас звати чи ні? Мене Настя, вас як? В якийсь момент навіть здалося, що чоловік заснув, на питання ніяк не реагував. Під час оформлення ДТП поліцейські встановили, у чоловіка колись вже відбирали водійське посвідчення за кермування у нетверезому стані. І повернули права зовсім нещодавно. Оформляємо необхідні матеріали на рахунок ДТП та те, що водій був у стані алкогольного сп'яніння, після чого автомобіль буде евакуйований. Цього разу нетверезого водія можуть позбавити права на керування транспортним засобом на строк до 3 років. Більше відео про надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.